Мої вітання усім, хто стежить за парламентським ефіром. Це проект «Політика.UA» і з нами на зв'язку в ці хвилини народний депутат від фракції «Слуга народу», представник уряду у Верховній Раді Василь Мокан. Пане Василю, радий вітати. Доброго дня вам. Пане Василю, станом на цю хвилину інформаційні ресурси Верховної Ради повідомляють про те, що Погоджувальна Рада має відбутися в понеділок, 1 червня. Ну а далі ми розуміємо, що за планом має бути повноцінний пленарний тиждень. Скажіть, чи може цим перспективам щось завадити і чи є сьогодні інформація, чи буде повноцінне повернення Верховної Ради до роботи? Так, справді на понеділок планується Погоджувальна Рада. Верховна Рада, згідно календарного плану, має наступний тиждень працювати у пленарному режимі, і в будь-якому випадку ми маємо у вівторок зібратися на засідання. Якщо будуть пропозиції чи у фракції, чи у окремих народних депутатів щодо зміни календарного плану у зв'язку там з захворюваннями серед народних депутатів на коронавірус або у зв'язку з іншими причинами, то ці рішення все одно потрібно буде проголосувати у парламенті. Тому поки що Погоджувальна Рада і пленарний режим на тиждень рухається в тому звичному напрямку, який запланований був. Скажіть, серед депутатів немає занепокоєння? І чи немає сьогодні, до речі, у цієї вимоги самоізоляції тих, хто контактував з депутатами, у яких підтвердився коронавірус? Ну, я вам скажу, дивіться, я навіть сам зараз з машини вийшов на ефір до вас. Чому? Тому що був у лабораторії, здавав також ПЛНР-тестування, здавав тест на коронавірус для того, щоб перевіритися, тому що потенційно був серед тих контактних осіб, які спілкувалися з народними депутатами, яких підтверджено коронавірус. Але хочу сказати, що в принципі проводиться зараз масштабне тестування по протоколу. Це робиться у випадку, якщо або людини є симптоми, у моєму випадку, наприклад, симптомів не було, але я входжу в коло осіб, які контактували. Тобто це другий привід і причина зробити таке тестування. Скажіть, також, як швидко встановлюються результати і наскільки вони 100% є? Ну, якщо ми говоримо про ПЛР-тестування, я хочу просто пояснити ситуацію для тих, хто дивиться. Зараз є два типи тестування, які можуть давати результат. І результат досить точний, досить верифікований, тому що ці тести, перед тим як їх запроваджували у широке використання, їх перевіряли і тестували самі ж тести на їхню коректність. Перше, це ПЛР-тестування, яке виявляє сам вірус, наявність в організмі вірусу, і він робиться, як я вже сказав, у випадку, якщо людина має симптоми і звертається до медичного закладу, або якщо людина контактувала з тими особами, у яких цей діагноз підтверджений. Також, згідно законодавства, яке ухвалила нещодавно Верховна Рада, масове тестування має проводитись серед працівників медичних закладів обов'язкове, і це правильна ініціатива, а також серед тих людей, які безпосередньо долучені до протидії епідемії. Інший вид тестування, які зараз тільки в Україні запустився, це так звані ІФА-аналізи. Це аналізи, які дають можливість перевірити на наявність антитіл в організмі і переконатися, що людина хворіла чи не хворіла вже коронавірусом, бо ми знаємо, що досить багато є випадків, коли коронавірус людина переносить безсимптомно. Але хочу тут наголосити, що попри поширену думку, що вони підтверджують чи не підтверджують наявність хвороби в організмі, це не так. Зараз єдиний тест, який підтверджує наявність вірусу, це ПЛР-тестування. ІФА – це все-таки виявлення антитіл. Еспрес-тести, які на початкових етапах застосовувалися і, ну, скажімо так, були як альтернатива і таке швидке тестування, вони зараз від них відмовилися, тому що там є певний рівень похибки, медики краще про це розкажуть. Але у моєму випадку ви запитали, наскільки швидко. От я сьогодні здав тест, мені сказали і пообіцяли, що десь до кінця дня мали би бути результати. Ну, ми бажаємо вам саме негативного результату тесту на підтвердження коронавірусної хвороби. Пане Василю, скажіть, а взагалі ваше бачення, Верховна Рада наступного тижня може повернутися до повноцінної пленарної роботи? Чи все ж таки це будуть, можливо, обмежені в часі, чи в якомусь іншому режимі робочі дні?
Ну, як ви знаєте, попередній пленарний тиждень працювали у пленарному режимі, не до кінця, але по часу було прийнято окреме рішення, що тільки до 15-ї години. Хоча ви знаєте, що у вівторок, у четвер режим роботи до 18:00. На погоджування, я думаю, це питання обов'язково буде підніматися. Погоджувальна рада вправі також вносити корективи по пленарному тижні і вирішувати питання і в тому числі позачергових сесій, якщо це буде потрібно. Тобто у вівторок ми можемо зібратися і одних з перших рішень проголосувати за якусь зміну календарного плану або принципу роботи Верховної Ради. З однієї сторони, досить багато накопичилось законопроєктів, заплановано досить багато проведення комітетів, які дозволені в онлайн-режимі станом на сьогодні. Але з іншої сторони, якщо все-таки оце от тестування, в тому числі серед парламентарів, покаже, що якусь негативну тенденцію або якісь ризики, я думаю, що на це також треба зважати і реагувати, і вносити зміни до роботи у пленарному режимі. Щодо вашої посади представника уряду у Верховній Раді, цього тижня Кабінет міністрів презентував оновлену програму дій. Це програма економічного, я так розумію, порятунку країни в умовах пандемії коронавірусу. Скажіть, чи є шанси, що ця програма буде представлена перед парламентом в найближчі дні? Тут хочу зробити також пояснення і деякі уточнення. Після того, як у середу на черговому засіданні Кабінету міністрів була презентована драфт, так званий драфт цієї програми стимулювання економіки і бізнесу, багато хто подумав, що це є та оновлена програма діяльності Кабміну, яка вже внесена у парламент і доопрацьована. Це тобто не це так. Різні речі, так? Це різні речі. Програма діяльності уряду, вона справді доопрацьована і найближчим часом буде представлена Верховній Раді. Програма стимулювання бізнесу – це реакція на законопроекти, які ухвалила під час карантину Верховна Рада, де Кабмін зобов'язали на рівні підзаконних актів і розробити саме таку програму, яка допоможе спочатку у короткостроковому перспективі допомогти і підтримати підприємців і бізнес, а далі допоможе стимулювати економіку після поступового виходу з карантину нашої держави. Сьогодні ця програма більш розширена з презентаціями, з графіками, була оприлюднена на сайті Кабінету міністрів України. Там йде мова про такі напрямки, як дерегуляція, як стимулювання для підприємців створити нові робочі місця, здешевлення кредитів, тобто різні кредитні програми підтримки бізнесу. Це створення робочих місць, а швидше сказати, правильніше, вакансій для того, щоб подолати той відсоток безробіття, який обґрунтовано зріс через епідемію, плюс повернення заробітчан. Тобто насправді там є різні напрямки по різних, до речі, сферах діяльності: інфраструктура, сільське господарство, IT-сфера. Тобто різні, можна з цим документом ознайомитися, і це той стратегічний вектор, який уряд пропонує дотримуватися на рівні ухвалення законопроєктів, на рівні ухвалення рішень виконавчих органів влади, на рівні самого спрямування економіки, бо там, до речі, йдеться про такий важливий нюанс, як підтримка національного виробника, і там, де можливо, заміщення закупівлі імпортних товарів українськими аналогами для того, щоб підтримувати наших українських виробників. Це стратегічний документ, який пропонується реалізовувати в життя на практиці найближчі роки, тому що там мова йде про період 2020-2022 рік. Окрім цього, у ЗМІ наразі активно обговорюють ще одну інформацію, яка стосується уряду. Зокрема, створення оборонно-промислового міністерства, створення посади віце-прем'єра з промислових інновацій. Що вам відомо про трансформації в уряді? З приводу трансформації знаю і точно, що мова йде про розділення деяких міністерств, які були раніше об'єднані. Вже на у середу було ухвалене рішення стосовно розподілу Мінекоенерго на два окремих відомства. По екології, тобто екологія, енергетика будуть окремими, так, напрямками? Вже рішення таке ухвалене, так.
На черзі, я так думаю, мова зараз іде і дискусії про те, що варто все-таки створити ще окреме Міністерство аграрної політики. Як воно правильно буде називатися, це так би вже за Кабміном рішення. Мова про нові посади віце-прем'єрів, про нові міністерства, вони дискутуються. Зокрема, і від РНБО йдуть пропозиції, зокрема, йдуть із Офісу Президента певні бачення. У будь-якому випадку мова йде про те, щоб зробити найближчим часом дієву структуру Кабінету міністрів України, доповнити і дозатвердити тих міністрів, які зараз працюють у статусі ВО, тому що у нас зараз вже виходить 4 таких міністерства. І для того, щоб уряд в найближчій перспективі вийшов на повноцінну, дієздатну структурну роботу. І, чесно кажучи, якщо ви мене питаєте про оборонно-промисловий комплекс, я бачу необхідність і раціональність у такій пропозиції, щоб в нас був окремий віце-прем'єр, який би опікувався цими питаннями. До речі, мова йшла про те, що в нас ще вакантна посада першого віце-прем'єра, і саме за напрям економіки або промисловості, досить такі стратегічні сфери для нашої держави, міг би бути закріплений такий перший віце-прем'єр. До речі, пане Василю, а що відомо про заповнення вакантних місць? Тому що не так давно президент у своїй підсумковій прес-конференції говорив, що дуже важко знаходяться бажаючі очолити ці місця, зокрема Міністерство освіти і науки, Міністерство культури. Наразі є якась ясність, чи є кандидати, чи є бажаючі? Ну, я вам скажу так, бажаючих обійняти ці посади є достатньо. Питання не в кількості бажаючих, питання у тому, що на цю посаду є необхідність призначити найкращого і найбільш фахового професіонала, який би зараз міг вирішувати ті проблеми, які в цих сферах існують. Нинішні тимчасово виконуючі обов'язки у статусі заступників міністрів є досить фаховими людьми, на мій погляд, якщо ми говоримо, наприклад, про культуру та освіту, так? Але вони дещо обмежені у своєму функціоналі, у статусі виконуючих обов'язків. Тому зрозуміло, що для повноцінної роботи відомств потрібні повноцінні міністри. Такий підбір зараз триває, і в першу чергу це компетенція і повноваження прем'єр-міністра внести відповідні подання. Тобто кандидатів вистачає, багато є резюме, багато є, скажімо так, особистих співбесід, але остаточне рішення буде винесено, я сподіваюся, у найближчій перспективі. Прем'єр-міністр подасть подання, я думаю, що це будуть достойні кандидатури. Скажіть, яка у вас комунікація із Міністерством охорони здоров'я? Минулого пленарного тижня не вдалося провести годину запитань, присвячену саме цьому напрямку, і звіту профільного міністра. Чи буде цей звіт? І наразі, чи є зауваження в депутатського корпусу до цього напрямку, до цієї сфери? Комунікація робоча, хоча хочу сказати так, що комунікація з боку самого міністерства з громадянами, вона щоденна і систематична. Кожного дня є брифінги, причому як санітарного лікаря, так і самого міністра. На попередній погодженій нараді виступав пан Ляшко, до речі, за ініціативою і моєю в тому числі, тому що правильно було би донести і народним депутатам ситуацію про стан епідемії і як бореться держава з цим, і як буде з цього виходити. Але якщо цього тижня Верховна Рада буде працювати у повноцінному пленарному режимі і буде запланована година запитань до уряду, то обов'язковому порядку міністр охорони здоров'я також відповість на запитання депутатів і прозвітує про стан речей, тому що ви правильно зазначаєте, питань дуже багато. І таких речей, які потрібно прокомунікувати, уточнити і пояснити, також вистачає саме у сфері охорони здоров'я. І це логічно, тому що держава ще, нагадаю, продовжує знаходитися у карантині. Пане Василю, ну якраз таки хотілося б почути вашу особисту оцінку тих змін, які відбулися в плані карантинних обмежень. Цей тиждень став доволі таким прогресивним, і запустилися і громадський транспорт, і залізниця запрацювала, і дитячі садки. Власне, наскільки своєчасними є ці рішення, тому що ми бачимо, що статистика, вона все одно тримається на тих показниках, які ми бачили раніше. Дивіться, з приводу статистики, вона не є критичною, тобто вона не виходить за ризиковані межі, але з іншої сторони немає ще того спаду, який би давав, ну, такий, знаєте, широкий оптимізм.
і зміг би пришвидшити цю поетапність виходу з карантину. На 1 червня готується чергове послаблення карантину там, де це можливо і де це не буде нести особливі ризики. Але ви правильно підмітили, саме від кількості захворюваності, кількості одужаних людей і кількості загруженості медичних закладів буде залежати та швидкість, з якою буде виходити з карантину держава. На даному етапі, можна сказати, статистика показує змінний успіх, тому що було 2 дні поспіль, коли значно більше було одужавших громадян, аніж тих, хто захворіли. Останній день показав трошки іншу статистику, тобто, знаєте, такі скачки відбуваються, але вони в межах контрольованої норми, можна так сказати. Скажіть, виключати повернення до більш жорстких обмежень не можна? Ми зараз знаходимося у адаптивному карантині, і якщо будуть якісь скачки в окремих областях, відповідно, відразу буде реакція саме в цих областях. Посилювати карантинні обмеження по території всієї країни зараз би було нелогічно, неправильно. Це великий удар по економіці і по бізнес і діловій активності серед населення. Тому вирішили йти шляхом реагування саме в тих регіонах, де найкритичніша ситуація. Поки що такий підхід виправданий, хоча дуже багато висновків і дуже багато тих помилок, які були зроблені під час цього карантину, буде враховано на майбутнє. Якщо, не дай Бог, світ стикнеться з другою хвилею карантину, яка прогнозується на осінь, Україна буде значно більш підготовлена до цього, власне, як і інші держави. Пане Василю, ну і не можу не запитати вашої оцінки політичних скандалів, які супроводжують нас вже другий тиждень поспіль. Чи буде саме Верховна Рада реагувати як на касетний скандал, так і на новий скандал цього тижня картинний? Дивіться, на мій особистий погляд, ясно, що фракції, депутатські групи, народні депутати повинні висловлювати особисті думки на ті процеси, які відбуваються в державі, але якщо ми говоримо про якісь кримінальні провадження, про якісь обшуки чи оголошення підозр, це повноваження правоохоронних антикорупційних органів. Тому що насправді, якщо почне Верховна Рада втручатися безпосередньо у ці всі справи, політизувати ці справи, то до доброго це нічого не призведе, і мені здається, що це може зашкодити або принаймні якось не так вплинути на об'єктивне розслідування. Ви маєте на увазі, зокрема, і створення тимчасової слідчої комісії у Верховній Раді? Створення тимчасової слідчої комісії – це абсолютно законний спосіб реагування з боку Верховної Ради. Я не бачу нічого поганого у тому, коли створюються тимчасові слідчі комісії, тим більше, що я, наприклад, є членом однієї з таких слідчих комісій, коли депутати допомагають розбиратися і стимулюють, дуже часто стимулюють правоохоронні органи розбиратись по тих кримінальних провадженнях, які або не розслідуються в принципі, або, або не мають жодного якоїсь поштовху. Так? Але я говорю виключно по рамки роботи тимчасової слідчої комісії. Коли починаються тиски, збори підписів за відставкою того чи іншого очільника правоохоронного органу, це вже перетворюється більше на політичне протистояння і може мати вплив і на ті кримінальні провадження, які цей орган розслідує. Тобто я все-таки є прихильником того, щоб дати можливість правоохоронцям незалежно це робити, але завжди було так, і цей парламент не є виключенням, що політичні партії, фракції, народні депутати свої оцінки висловлюють публічно, і заборонити їм цього робити ніхто не може. Ну, будемо стежити, як розвиватимуться ці події, а поки що дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. І вам дякую за запрошення. Василь Мокан, народний депутат України, представник фракції «Слуга народу», а також представник уряду у Верховній Раді, був гостем парламентського включення. Дякую за те, що були з нами, і до наступної зустрічі в ефірі.